Замок Дракули у румунському поселенні Бран перетворили на медпункт. І відтепер посеред Карпат тамтешні жителі і туристи зможуть щепитися проти коронавірусу. Чому саме в замку? Та чи багато охочих вакцинуватися саме там? Дізналася Вікторія Парфенюк. Замість кликів вампіра – голки. Замість крові – вакцини. У самісінькому лігві Дракули облаштували пункт вакцинації населення. Відтепер кожен відвідувач румунського замку Бран зможе зробити щеплення від коронавірусу препаратом Pfizer. Я прийшов з родиною до замку, побачив оголошення про вакцинацію і мені стало цікаво. Захотів дізнатися більше. Потім набрався мужності та зробив щеплення. Головна перевага такого пункту вакцинації не лише в атмосфері місця, а й у збереженні часу. Аби отримати тут щеплення, не потрібно попередньо реєструватися. Так, уряд Румунії намагається заохотити громадян щепитися від коронавірусу. Поза як країна має найвищий показник відмов від вакцинації в Європі. Майже половина румунів ігнорує процедуру. Наразі ми намагаємося звернутися до людей, які прагнуть зробити щеплення, але не хочуть домовлятися про зустріч заздалегідь. Завдяки центрам такого типу нам вдасться вакцинувати більше населення. Я був у деяких друзів у Брани, тут не потрібно завчасно записуватися на прийом. Це пришвидшує процедуру. Тому я вирішив піти та зробити щеплення. Це місце стало прекрасною можливістю вакцинуватися для мене. Від початку пандемії Румунія зафіксувала понад мільйон інфікованих COVID-19. Уряд заявляє, що хоче вакцинувати вже до кінця цього літа щонайменше 10 мільйонів людей, а це половина населення країни. Так, у замку Бран сподіваються, що їхня унікальна ініціатива допоможе збільшити кількість імунізованих. Кожні вихідні всі охочі зможуть щепитися в замку, ба більше – безплатно відвідати пам'ятку. Наша основна цільова аудиторія – це румунські туристи, які проводять вихідні в регіоні Бран. Проте люди з громади також у пріоритеті, теж стосуються і працівників замку. Проте не заради вакцини єдиної. У замку Дракули сподіваються також, що ініціатива збільшить до них потік туристів, який суттєво зменшився під час пандемії. Вікторія Парфенюк, подробиці, телеканал «Інтер».